вітаємо вас. Це сніданок. Женя Клаптенко прийшов. Амбасадор всього нового. Він гастрореформатор. Він реформатор профтехосвіти, всіх кухарів. Євген Клопотенко. Ніж поклади, будь ласка, бо страшно. Дякую. Поклади, Жек, да. Будуть якраз одразу коментарі отримуємо від наших глядачів. Скажи, Юлія... дай Жені скаже привіт. Ну, давай, скажи привіт. Привіт, дуже радий тебе бачити, і дуже радий тебе бачити, Наль, ти дуже сьогодні вихована. Прекрасно, дякую за цю офіційну промову, значить, тепер коментарі. Окей, добре. Юлія Певчук нам пише: «Хочу поддержать Женю Клопотенко». Это вчерашняя смс от сына. Покажите, будь ласка, тут просто трішечки, ну, світлина харчоблока, і малий пише: «Ура, наконец-то норм еда». Уху! Первый раз за все время учебы ребенок обрадовался нормальной пищей. Спасибо вам огромное. Друзі, давайте зараз одразу не починати хейтити тепер вже мене і не казати, що я зачитую тільки гарні коментарі, а погані – ні. На все треба час, і в тому числі на тому, на для того, щоб реформувати шкільне харчування. Да, Жека, ми тебе другий день підтримуємо, насправді, тут ще й публічно, в твоєму дні, тому що, дивись, реформи, можна про неї довго говорити, це така довга історія, і ти не є чиновником, який за неї відповідає, але вигрібаєш, так буває. Така доля, Жень. Ще трохи чекайте, в принципі, Клопотенко буде в політику готовий йти. Ну, да. Ви в цьому будете винні. А ким я буду йти, не знаєш? У мене цікаво, ким я буду. У нас багато вакантних місць може бути, да? Ну, хорошо, я піду, давай ще реформуємо, що там, давай реформуємо Укрзалізницю. Піду на... Давай поки що це доведемо там Лещенко, спокійно, до ума, як сидить. Кажуть. Давай, Жек, розказуй, ну, що, чим значить, прийшов, бо ми підготувалися. Ми ПТУ, ще одна реформа, яку я роблю, тому всі хейтери, всім, кому не подобається те, що я зробив в шкільних їдальнях, ходіть в ПТУ. Да, звертайте увагу на ПТУ, бо через півтора року у вас буде змога знову все говорити, що не так, тому в цілому я з цим нормально. Значить, в нас вчора навчання розпочалося, точніше, в понеділок, а вчора був понеділок, все окей. І ми почали вже нову тему, така, ну, не нову тему, а тему, яка раніше була, але ми її вдосконали. Ми почали працювати з куркою. Ви знаєш, зазвичай, коли раніше на столі лежала курка, я її боявся, я не знав, що з нею робити. Сьогодні я мої... тобі більше скажу, я її до сих пір боюся. Ти не вмієш збирати курку? Не вмію, тому мені, знаєш, краще не готувати. Чому? Дивися, все насправді дуже просто. Давайте покажу. Ти просто поламав її ребра. Ні, дивись. Хочеш, я тобі покажу? Ну, давай. Давайте навчу. Давай. Насправді, зараз це дуже просто. Значить, бере отак рушничок, притискай легенько. Хрустить так, слухайте. Все, дивись. Не хрустить. Так, все нормально ти зробили, не треба, що воно сильно хрустило. Ага. Далі бере ніж. Не і кровопотьок. Ні, дивись. Кровопотьоки, Неля, ну. Дивись, береш ніж і ось так. Робиш окорочка, пам'ятаєш, раніше були окорочка? Да. Оце ж так окорочка були, бо їх так гарненько зрізали. Жек, це так правильно має бути, і так має бути правильно у професійних кухарів, да? Ти цьому навчаєш, ти прям це все показуєш, розказуєш. Я показую і кухарям, як це робити. Бачиш, і показую насправді і тобі. Це тобі про технології, це про технології чи про естетику? Нащо так робити все це? Ну, дивись. Це правильно по технології. От як ти купуєш курку, курка, по-перше, вона коштує дешевше, а по-друге, ну як, вона, якщо ти розбираєш, більше м'яса отримаєш, і собівартість продукції виходить дешевше, по-перше. Маєш на увазі дешевше, ніж якби ми окремо купували, так, наприклад, крильця, ага, да, або ці гомілочки, або, наприклад, там філе. Ну, бо виробники, вони вже беруть за те, що вони розбирають продукт. По-перше, а по-друге, ти отримаєш багато різних деталей, з якими ти можеш працювати. У мене є, бачиш, такі кулінарні ножиці. Якщо у вас їх нема, або якщо у вас є, ви їх ніколи не використовуєте, це супер прекрасна штука. За допомогою цих ножиців ми можемо робити безліч гарних речей. Тепер у нас тут є крильця, бачиш, ми ось так просто гарненько підрізаємо крильця, беремо ножиці. Слухай, яка крута штука, ці кулінарні ножиці. Я взагалі не напрягаю. Спрощує весь процес в рази просто. Отак, і сюди крильце одне. Чекай, Анель, а спробуй, будь ласка, ти сама. Це треба рукавички одягати. Ножицями? Так, дивись. Ось, бачиш, там десь суставчик, давай. Оп! І ще ось так, оп, дивись, насправді це... Ой, реально просто. Па-бам! Звичайно, тепер давай язика. Ти це зробила, далі у нас, бачиш, є... Прийде час, Анель, прийде. Є ось тут філе. Так. І ми отак гарненько просто зрізаємо. Зрізаємо філе. Філешечку. І тепер зараз я покажу, що у нас лишається безліч м'яса, з яким ми можемо робити абсолютно що завгодно. Тож, Жек, я правильно розумію? Ти показуєш, як правильно розділяти курку, щоб було багато корисних, ефективних частин. Да, да. І щоб з нею можна було працювати і по-різному запікати. Насправді, це ж реформа, вона про те, що курку завжди розбирали, нічого інноваційного немає. Але саме як це робиться легко і використання оцих ножиць, раніше їх ніхто не використовував, майже ніхто не використовував при навчанні дітей. Тому я показую, що ці
ножиці, вони допомагають працювати, і з ними можна легко зробити що завгодно. Слухай, а скільки її можна зберігати сирою без заморозки? Сирою без заморозки, ну, дивлячись, яка температура. Залежить від температури. Ну, в холодильнику, наприклад, добу вона може пролежати? Нічого з неї не станеться? Чи краще добу не можна, треба? Але краще зробити таку річ. Супермагічну штуку показую зараз. Як зробити курку ідеальною? Я про це не анонсував, це зараз бонус. Бонус, ти, будь ласка, дивись, панове, бонус. Може, на рекламу підемо перед бонусом? Давайте на рекламу спробуємо перед бонусом, бо бонус це, слухайте, вже ніхто не просив, а він дав бонус, будь ласка. Рекламка зараз і все. Угу. Женя Клопотенко, кулінарний амбасадор, фактично реформатор і всі діла. Продовжуємо готувати. Обіцяв розказати якийсь нам бонус, да, фактично зараз секретик про курку. Показую бонус. По-перше, давайте покажемо, що ми зробили з нашої курки. Ми взяли, зробили ось два стегенця. А це правда, якщо її правильно так розділити, то вийде 8 частин, так? Да? 2, 4, 6, 8, а ні, вже більше 10. Це не рахується, так? Ні, да? Це те, що не використовується. Окей, це називається... 8. Це називається... Забув таке. Дай собаці, да? Нагиться, да. Коротше, значить, тепер секрети. В мене є сіль. Я беру, зараз я сюди беру 6% солі. Що це означає? Що я наливаю 1 літр води рівно. Угу. Потім додаю сюди 60 грамів солі. Це ти на око 60 грамів? Ну, у мене там насипали, що я ж попросив. Да. Ну, да. 60 грамів солі, 1 літр води. Так. Так. Теплінкою? Ні, можна холодної води. Ага. Тепер беремо куряче філе, так, вкладаємо сюди, одне, друге, і лишаємо в холодильнику так на 10 годин. Угу. Можемо на, ну, від години до 10. Чим більше, тим буде краще. Сіль змінить структуру м'яса, і потім м'ясо ніколи не буде жорстким. Воно завжди буде соковитим. Тому оцей лайфхак. Якщо ви хочете зробити качку, якщо хочете зробити курку м'якою, просто використовуйте. І це відповідь на твоє запитання. Ти можеш ось так покласти, потім ти дістанеш, побачиш, як сіль змінить структуру м'яса, запечеш, пожариш, посмажиш, що захочеш. А менше 10 годин можна? Можна від години до 10, я ж тобі кажу. Все. А далі все, що буде відбуватися? А далі ти просто бери, смажі, вари, запікає, роби, що хочеш, і вона буде, така, вона буде соковито, ніжна, просто не передаваємо. Це якраз дуже крутий інноваційний підхід. Жек, ми одну фазу пропустили, дуже важливо. Як її обирати? От ти приходиш на маркет до своєї якоїсь там знайомої, да? От ти вже знаєш там, як ти обираєш? На курку дивишся, на людину дивишся? Ну, курку дивитися немає сенсу. Я завжди кажу, що і на м'ясо немає сенсу дивитися, бо вас обманять в будь-якому випадку. Треба знайти людину або компанію, молодець, якій ви довіряєте. Ну, ти інтуїтивно теж відчував. Ну, так, просто ти йдеш, ти купуєш, буває однакові курки, вони різні по якості. Ти просто береш компанію, яка тобі подобається, там трошки жирніше, трошки має більше води, і все виходить. Окей, давай з куркою ми вирішили, її можна буде запекти, просто поставити в духовку, запікаємо, і все буде окей. А я хочу поговорити ще про топінамбур, тому що це такий овоч, який ми також ввели в навчальну програму, його не використовували, а він в Україні, я не знаю, я почну виробництво топінамбуру, тому що він зараз коштує в одному з великому супермаркеті 150 гривень, я купую за 25, і він зараз у городі у всіх, всі кажуть, що це буряк, а насправді, ну, серняк, а насправді це абсолютно корисний овоч. Якщо його запікати 40 хвилин, він вийде дуже божественним і дуже смачним. Я насправді вже підготував тут, щоб не чекати. Ось в мене вже є готовий топінамбур, тому те, що я вам пропоную. О, давай поки по топінамбуру, а? Нель. Тому насправді дуже-дуже класна штука. От знаєш, топінамбур і батат – це те, що зараз дивись, реально дуже часто попробуйте сирий топінамбур і попробуйте запечений топінамбур. Він нагадує зовні запечену його картоплю. Його можна сиреньким їсти? Так, да, його можна їсти сиреньким. Да, сирим. Давай, Нелі, сиреньку, я готовий. В ньому є дуже багато речовин корисних. По-перше, по-друге, не треба його чистити. Не дивись, треба? Він як яблука, як груша. І це у наших городах? Справді так. Да, і називають його земляна груша, його називають таким як сарняк, його ніхто не їсть, але насправді це той інгредієнт, з яким треба працювати. Якщо ми хочемо зробити Україну популярною, нам потрібно брати і використовувати те, що у нас росте максимально. Це називається земляна груша, у нас вона просто ідеально росте. Тому... Прикольно, слухай. Да. Перцюцькі дерева. Ну, ти нас колись вчив готувати там три найпопулярніші соуси, які також готуються легко, швидко, і твої студенти це роблять. До курки який соус буде найсмачнішим? До курки буде найсмачнішим простий соус. У нас вже часу, мабуть, немає, так? Я не встигну. Трохи є. Трошки є. Розкажи. Соус буде дуже простий. Беремо борошно. Беремо бульйон, ось є бульйон, бачиш? Угу. Бульйон вже зварений в мене, можна брати оцей, який вариться. Угу. І цей бульйон просто загущаємо борошно. З додаванням вершкового масла. Цей соус називається... Це на маленькому вогні, так? Да? Ти це додаєш і постійно змішуєш? Так, постійно розмішую. Да. Називається цей соус дуже простою назвою супрем.
така французька прекрасна назва. Супер. Так. Це просто. Дивись, трішки борошна. На пів літра бульйону додаємо 20 грамів борошна, 20 грамів вершкового масла. Постійно розмішуємо, у нас вийде такий гарний і прекрасний соус. Ось так, все легко, максимально готується, йому треба лише нагрітися. Типу як вершковий він якийсь такий має вийти, так? Яка логіка? Нічого ніколи українці не викидували, все доїдали. Зараз ми курку розібрали, зробили бульйон, на цьому бульйону зробили соус і полили курку. Тобто потім можна поставити запекти, я так розумію. Так, зараз ми його поставимо, запечемо. А що сталося, Жак, що ми, ти бачиш, ніколи не викидали нічого, а тепер топінамбур під ногами не бачимо. Що сталося? Я думаю, що просто ми вважаємо, що багато їжі, ну, якщо чесно, за моїми такими думками, дослідженими, по тій причині, що у нас був голодомор, і ми їли дуже багато таких речей, які люди виживали, потім, коли стало трошки, там, ну, все закінчилося і трішки стало краще, люди перестали їсти ось ці різні там бруньки. Залишки, умовно кажучи, залишки, так? Наче в нашому культурному коду, в коді в нашому ДНК, що це щось пов'язане з голодомором. Але тут, ну, реально таке безвідходне виробництво. Так, ми вчора згадували з Брайченко твою історію, твого хейту з приводу того, що тебе хейтять. Ми згадували, що це все історія звідти з тих часів, тому що ми ніколи не розмовляли про їжу. А тепер вперше ти заговорив, твої друзі заговорили. От, і ми тепер всі сремося, бо не знаємо, як це правильно робити, говорити про їжу. От і все. Так, дві секундочки показую соус і можете. Давай. А ми можемо, ну, курка ще не готова, да. Магія телебачення, звичайно, ні, дивись, ні, ось курка готова. А, все, ти цю будеш. Дивись. Да, це ж курка стопінала. Який він став, вийшов біленький. Бачиш, такий гарний. Аллочка, адміністратор, робила цю курку, каже, розділує і каже, води пішли. От вже вона... Води, французькі води чи українські води, української курки. Для води. Трошки топінамбура поріжемо для того, щоб у нас була така гарна підгарніровочка. І насправді те, що ми навчилися розбирати курку, Неля все дуже швидко просто зробила. Слухай. Ми навчилися використовувати топінамбур, навчилися готувати соус супрем, все за 10 хвилин. Якраз це про те, що кухня, вона має бути легкою, живою, і українські кухарі мають гарне і прекрасне майбутнє. Жека, дякую тобі дуже. Тебе хочеться слухати, а поїмо ми вже саменькі. Да. Дякую, спасибі. Жені Клопотенко, гастрореформатор, буде далі, з ним багато історій у нас сніданку. Триває зараз. Ку-ку. Ку-ку.